Звуки гармоніки чути за кілька кроків до Соборної площі. А ось і виконавець. Сьогодні, каже Йохим Дем'янович, поліпшує людям настрій на зупинці. Співає про любов. Тиша навкруги, сплять в росі луги. Дощ, говорить, для нього колись професійного музиканта не завада. То за що була гарна погода, я б з баяном прийшов. А так я це гармошечка. Я на баяні хорошо граю. А гармошка для мене це як сопілка в роті. У минулому, каже, виступи і на великій сцені, і аплодисменти. В ансамблі пісні і пляски пограничних військ Казахстану, город Алмата. Я сам пограничник при Совєтському Союзі. Вийду на сцену, казашки, все, візьму баян, акордіон. Нині ж слухачі перехожі, втім, каже, вразити їх старається не менше. А я встав сьогодні та ще репертуар свій подивився, там в мене 40 пісень, а я їх так, ото самі лучі, самі такі душевні. І про Шевченка, і бо я ж зморенець. І ці турки та поляки танцювали рахівяк, а я під ним мужичок затанцюю гопачок. Відгуки від таких виступів теж отримує. Є люди, які мене вже чули, і мої пісні, і розуміють правильно, і деякі підходять, особливо старенькі бабки, плачуть і кажуть, я вас почула і оце прийшла до вас. Є й пісні сумні. Говорить, часто хочеться заграти про матір і про Україну. Червона калина похилилася, наша ненька, рідна Україна зажурилася. Там я коло базара живу, то чую його. Він такі пісні співає, ще ті за душу так бере. Це волчість, я її дуже підтримую. Та наостанок, розповідає Йохим Дем'янович, співає про любов, бо емоція ця не підвладна рокам. А кохання є, та ще й сильне. Із-за кохання життя можна потеряти. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні? Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.